Рада вас вітати, брати та сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Давайте розглянемо історію про ковчег Божий, яка свідчить про те, що ніхто та ніщо не може зламати силу Божої присутності. Нехай не залишиться ковчег Бога Ізраїлевого у нас, бо тяжка рука його і для нас, і для Дагона, Бога нашого. Після поразки від філістимлян ізраїльтяни, що відступили від Бога, послали в Силом за ковчегом, який завжди був символом перемоги та успіху, так як слава Господня перебувала на ньому. Але із ковчегом євреї зазнали поразки, так як несли його нечистиві Офні та Фінієс. І взяли філістимляни ковчег Божий, внесли його в храм Дагона і поставили його поряд з Дагоном. І встали азотяни вранці на другий день, і ось Дагон лежить лицем своїм до землі перед ковчегом Господнім. Ця історія показує нам, що сила ковчега Божого не залежить від його фізичного розташування. Ковчег Господній не втратив свою силу, просто він був не в тих руках. Святий Божий ковчег повинні носити святі Божі люди. Отже, нехай ця історія вчить нас про те, що нам необхідно бути в Божій волі, щоб його сила проявлялась у нашому житті.